Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні з вами програма «ШБЗ. Що буде завтра?». У цій програмі ви дізнаєтесь, що для вас готує завтрашній день. І так, овни. Як прогнозують наші астрологи, на завтра вас чекає день великих угод з вашим компаньйоном, які зроблять ваше життя яскравішим. Але вам слід бути більш пильними до тих, з ким ви маєте справу. Це був прогноз для овнів. Чекайте на нові випуски. А спонсор сьогоднішньої програми – Екстазі АТБ. АТБ.